Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. У прямому ефірі програма «На часі». Дещо незвичний час для випуску нашої програми. Ми просимо вибачення у наших глядачів, адже через трансляцію сесії обласної ради ми змушені на кілька годин перенести наш ефір. Але я переконана, що наші глядачі таки дочекалися нашої програми, тому що, власне, тема ефіру сьогодні дуже актуальна. Гість нашої студії – директор департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. Доброго вечора, пане Андрію. Володимире, будемо говорити про те, що з 1 травня набули чинності нові правила отримання субсидій, власне, як вони будуть працювати, до чого призведуть, і також зачепимо питання монетизації субсидій, що також зараз дуже актуально. Отож, пане Вадиме, розпочнемо. Ну, перед ефіром ми дещо обумовили, що є 8 таких основних тез, можна їх поділити на певні групи, і розпочнімо з соціальних норм, тому що десь журналісти акцентуються на тому, що соціальні норми знижені, власне, це призведе до того, що нам не вдасться, можливо, аж наскільки зекономити, так, або ну, дещо субсидії будуть меншими, напевно, через це. Давайте поговоримо, власне, про кубометри, так, про те, скільки будемо мати, наскільки буде знижено і як, в принципі, відобразиться на отриманні субсидії такі зміни. Ну, перш за все, потрібно сказати, що ці норми, які зменшені на опалення, вони не будуть діяти, ці зменшені норми в неопалювальний період. Тобто в літні місяці, коли немає опалення, всі норми, які були, такі залишаються. Тобто на приготування їжі, водопостачання і всі інші послуги, крім опалення, норми залишилися ті самі. Тобто, власне, те, що зараз у нас стартував неопалювальний сезон, все нормально, так, все без змін, але якщо ми потім перейдемо до опалювального сезону, то буде по-іншому, ніж було буде тепер. По-іншому. Буде трішки зменшена норма на опалення. Що це означає? Це означає, що якщо була норма 5,5 метрів кубічних до 1 травня, так, природнього газу на опалення, то буде 5. Тобто на 0,5 метра кубічного буде зменшено норму споживання газу. На 1 метр квадратний опалювальної площі. Опалювальної площі. Тобто ми можемо собі в кого, яка опалювальна площа, можемо помножити, так? Але в межах, в межах соціальних норм. Не на всю опалювальну площу, але в межах соціальних норм, на яку призначається субсидія. Разом з тим хочу сказати, що якщо ми врахуємо те, що в минулий опалювальний період було невикористаних субсидій більше мільярда гривень по Тернопільській області, навіть 1 мільярд 400 мільйонів. Це за опалювальний період? Період. За опалювальний період. Не за рік, а за опалювальний. Минулий опалювальний період, угу. Так. Але ми говоримо про змінені норми, угу, в опалювальний, так, період. Так. Тобто ми говоримо чітко за опалювальні періоди. І якщо ми прогнозуємо, що цей при проходженні цього опалювального періоду, який закінчився в квітні, то ми десь прогнозуємо, що буде економія, враховуючи зиму, яка була більш складніша, менші температури були, і враховуючи, що норма була вже не 7, а 5,5, то ми очікуємо економію, чи, скажімо, чи невикористання субсидії по природньому газу, десь очікуємо десь до 300 мільйонів гривень по Тернопільській області. Тобто був, тобто, нас мільярд? Був мільярд, але враховуючи природні умови, враховуючи вже зменшену норму, тоді, якщо пам'ятаєте, 7 на 5,5, угу, і враховуючи те, що десь ще буде залишатися 300 мільйонів невикористаних субсидій, то зменшення норми на 0,5, воно практично не відобразиться на наданні субсидій. Ну, власне, можемо десь так спроектувати, що тоді, коли було 7, розуміли, що забагато, так, було дуже багато невикористаних, потім 5,5, зрозуміли, що також забагато, скоротили до 5. Ну, так, але, ну, я кажу, там було 1 мільярд, за опалювальний період це 1 мільярд 400 мільйонів невикористаних субсидій. Ну, читала я, що, власне, зниження соціальних нормативів десь було однією з умов Міжнародного валютного фонду. Не знаю, наскільки правдива інформація, але дуже багато в чому спираються на Міжнародний валютний фонд. Чи чули ви? Я більше би сказав, що це все-таки приведення норм до реальних, тому що, ну, знову ж повернувся і повторив, що це ці невикористані субсидії за минулий опалювальний період 2015-16 років. Така економія понад мільярд гривень. Звичайно, що це було і за рахунок того, що нормативи були завищені.
Ну, рухаємося далі. Є в нас ще дуже багато змін. Кажу глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25 25 97. Впродовж ефіру ви будете бачити його на своїх екранах. Також будете бачити тему нашої програми. Говоримо ми про нові правила надання субсидій з 1 травня. Очікуємо ваших запитань, ваших дзвіночків. Ну, далі ми говоримо про зміни в опалювальному періоді. Тому що, якщо так раніше, це з 1 жовтня до 30 квітня, якщо я не помиляюсь, але тут, власне, давайте також розмежуємо централізоване опалення, так, тому що доречно, і індивідуальне, тому що зміни лише для одних споживачів. Які будуть терміни і, власне, також до чого це призведе? Якщо раніше початок і закінчення опалювального періоду для споживачів, які користувалися природним газом для опалення, регулювалося розпорядженням місцевих органів влади, так, це б могло бути 10 жовтня початок, наприклад, 5 квітня закінчення опалювального періоду. Тобто залежить від температурного, залежало від температурного режиму, як іде центральне опалення, як іде споживачів з індивідуальним опаленням. То тепер ці зміни кажуть, що для споживачів, які використовують природний газ для опалення індивідуально, початок опалювального періоду буде незалежно від рішень місцевих органів влади, буде розпочинатися 16 жовтня і закінчуватись 15 квітня наступного року. Ну, опалювального періоду. Так, зрозуміло. Але разом з тим, це з однієї можна це трактувати по-різному, але разом з тим, це якраз відв'язання від рішень місцевих органів влади. Тобто це буде чітко зазначено постановою. А так, як ви зазначили, що для центрального опалення це якраз буде рішення органу місцевої влади, буде вважатися початком і закінченням опалювального періоду. Для тих людей, в кого централізоване теплопостачання, тут нічого не зміниться, і вони очікують субсидії на опалювальний період згідно рішення місцевої влади. Тут, в цьому випадку, якщо б в мене, наприклад, індивідуальне опалення, і якби ці норми вже діяли тепер, цього року, враховуючи оце додаткове включення тепла, знову опалювальний період, і мені також довелося включати опалення, тому що мені було холодно, і тут я мала субсидії на ці кілька днів, так, на цей тиждень, тому що діяли ще старі норми, якщо б вже діяли ось ці нові, 15 квітня, все. Тобто, якщо мені холодно після 15 квітня, і я включаю опалення, тобто це вже не опалювальний період. Я вірно розумію, так трактую? Правильно ви розумієте, але тут в багатьох випадках ми аналізуємо і моніторимо ситуацію, що в багатьох випадків людей є економія субсидій, яку вони можуть спокійно використовувати після закінчення опалювального періоду до 1 травня. Тобто сума зекономленої субсидії під час опалювального періоду, вона працює на домогосподарство і вона використовується і після опалювального періоду. Тобто якщо я станом на 15 квітня, після закінчення опалювального періоду, який буде в наступному опалювальному періоді, ці правила ми говоримо, то і маю зекономлену субсидію на природний газ, то немає різниці, коли я завершую опалювальний період, тобто він по постанові завершується 15 квітня, але я маю на рахунку зекономлені субсидії, я їх використовую до 1 травня. 1 травня буде зніматися. До 1 травня, так? Тобто так, ми маємо від 15 квітня до 1 травня. Ну, якщо враховувати вже ці нові правила, лише 15 днів, щоб використати ці субсидії. Ну, і тут найважливіша дата – це в нас 1 травня, коли вже всі субсидії накопичені згорають. Можемо так сказати, це новина, чи діяли вже такі норми, в принципі, минулого року. Я не пригадую, тому що, власне, якось пам'ятаю, що переносилося ще на літній період ті кошти, які ми заощадили. Що тепер? Тому що я пригадую, коли оплачувала за газопостачання, так, склалося так, що нічого не довелося платити, адже в мене була переплата, і на кінець квітня мені сказали, що вам не потрібно платити, ще є переплата навіть. І після 1 травня, я так розумію, що ця переплата зникла. І вже тепер я платитиму зовсім по-новому за власні кошти, напевно, тому що вже субсидія на літній період. Згоріли вони вже ці кошти? Чи це говориться про наступний період? Мова йде, ну, тут ви зачіпаєте таку тему, як монетизація субсидій. Це перший крок монетизації субсидій. Тобто, по цій постанові до 1 червня всі постачальники житлово-комунальних послуг, зокрема природнього газу і електроенергії, які використовуються для опалення, дадуть до 1 червня
місцевим органам соціального захисту населення розрахунки по економії природного газу і електроенергії. І ця сума зекономлених коштів субсидій буде повернута вся до бюджету повністю. Повністю, так як ви кажете, повністю. Але хто мав економію природного газу чи електроенергії, яка використовувалась для опалення в межах 150 кВт електроенергії і 100 кубів газу на природний газ, вони монетизуються. Тобто, коли вони раніше, минулого 1 травня, вони залишалися на рахунку споживача у вигляді газу, тобто у вигляді, ну скажімо, коштів, який потім використовувався за природний газ. Ну, говоримо тобто, за природний минулого газ. Минулого року, якщо така ситуація складалася на 1 травня, у мене ще на рахунку... Вас, наприклад, ви зекономили максимальну кількість природного газу. Це 100 кубів газу на домогосподарство. Ви зекономили більше, але у вас залишилося 100 кубів газу. І цих 100 кубів газу у вигляді там коштів були у вас на рахунку, і вони використовувалися для споживання вами в літні місяці. Так, я то весь тепер... неопалювальний період могла нічого не сплачувати, тому що ці кошти так. Ще мені покривали цю... Так, але тепер ці кошти монетизуються і віддаються вам готівкою. Для цього потрібно буде з 1 липня по 1 вересня написати заяву чи надіслати заяву в управління соціального, місцеве управління соціального захисту за місцем проживання, і ці кошти будуть виплачені готівкою одержувачем субсидій, які зекономили ці субсидії. І вони мають право використати ці кошти на власний розсуд. Багато є людей, яким власне цікаво. От з міста Тернополя недавно підходила жіночка на прийом, і вона цікавилася, кажуть, що в неї було зекономлено багато по газу природньому, великий залишок, але була борг по електроенергії, бо вона перепалювала якраз по електроенергії, вона на освітлення використовувала багато електроенергії. Власне, в такому випадку ці кошти можна буде покрити на інший вид послуги, або взагалі купити собі це все, що людина забажає за власним бажанням. Бачите, я... Але коштів на рахунку оцих, які би можна було б вже, чи там 100 метрів кубічного газу, не залишається на рахунку. Вони перетворюються в готівкові кошти, які людина використовує на, за власним бажанням. Ну, до монетизації я хотіла перейти пізніше, але вже тут ми так зачепили, ну, воно взаємопов'язане, тому що давайте на цьому зупинимося. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі 25-25-97, телефон нашої студії. Говоримо зараз, зокрема, зараз про монетизацію субсидій, про те, що зможемо отримати зекономлені кошти готівкою на руки, як це буде відбуватися і коли. Зараз обговоримо, якщо у вас будуть питання додаткові, телефонуйте 25-25-97. Ну, от уявімо, так... Знову пригадуємо ситуацію минулого року. Все, що ми заощадили, нам продовжувалося на неопалювальний період. Якщо, можливо, навіть залишалося, то ще неопалювальний період, можливо, і також. Тепер ви сказали про 100 кубічних метрів газу. Власне, маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо, потім знову будемо говорити про монетизацію. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так, доброго вечора, ми вас чуємо, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. В мене таке питання. В тому році дуже багато було мінусів по газу. Ну, вони десь зникали після закінчення опалювального сезону. От у мого сина, він проживає на Новому світі, зараз по газу є мінус 8 тисяч гривень по газу. Що з ними буде? Зрозуміло, дякую вам за запитання. Ну, власне, бачите, власне, ми говоримо про 700 гривень, 100 кубічних метрів, а тут є на 8 тисяч. Власне, про те, що ми говорили. Тобто, залишок і минулого опалювального періоду, і цього опалювального періоду не змінюється. Тобто, ми маємо 100 кубів метрів кубічного газу. Так, хоча давайте ми будемо говорити так.
про ситуацію, яка вже, щоб не запутувати людей, ми будемо говорити по новій постанові і не згадувати стару. Так буде правильніше. Тому що, до слова, що була ситуація, коли навіть всі ці кошти залишалися. Потім так. Лише 100 метрів кубічних. Тобто, тобто давайте ми будемо говорити про те, що маємо на сьогодні. Тобто, якщо є зекономлена ця 8 тисяч, наприклад, конкретний випадок, конкретне запитання, то в державний бюджет повернеться, якщо це повернеться з особового рахунку одержувача субсидій, з природного газу і електроенергії на опалення, повернеться всі кошти. Всі кошти, всі 8 тисяч. Крім коштів, які одержувач субсидій чи користувач послуги сплачував свої кошти. Тобто, чи це була у вигляді обов'язкової плати, чи це просто готівка, яку він більше заплатив, наприклад, то ці кошти, вони залишаються на рахунку. Кошти державні, вони повертаються до державного бюджету. І от в даному випадку буде повернуто 688 гривень людині готівкою. Але для цього їй треба буде надіслати заяву Управління соціального захисту з 1 липня зараз по 1 вересня. Зараз ми це будемо обговорювати. Тобто механізм монетизації... Тобто тих самих 100 метрів кубічних газу, тільки перетворені в готівку. І людина має право платити за природний газ в літні місяці. А якщо вона має субсидії на літні місяці, знову ж таки, бо тому що не всі... Тобто є люди, які мають і в опалювальний період субсидії, і в неопалювальний період субсидії. Тобто, коли мають неопалювальний період субсидії, то ці кошти готівку, які вже є на рахунку, чи повернуті, чи заплачені через відділення пошти, людина може використати на будь-які свої потреби. Тому що вони далі мають субсидії на природний газ. Так, про монетизацію субсидій і власний механізм говоримо далі. 25-25-97 – номер нашої студії. І ще один телефонний дзвінок на лінії. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. В мене запитання на рахунок монетизації отих коштів, які залишаються зекономлені в людей. І зараз дуже великий ажіотаж пішов. І в селах, якщо батьки живуть в селі, старенькі, і в сільській раді ніби говорять, що треба відкривати рахунок Приватбанку, створювати карточки, і ті кошти будуть поступати на карточку. Але то не є актуально через те, що в селі банкоматів нема. І людям неможливо добиратися в район, їхати, знімати ті кошти, чи перераховувати, чи по карточках платити, так як молодим людям, їм настільки легко. А в селі пенсію вони отримують на пошті. То я думаю, що то було би доцільно, щоб люди писали заяву, таку, якщо вже дійде до того справа, писали заяву, щоб гроші поступали так, як вони пенсію в селі получають на пошті. Що ви скажете по тому питанню? Будь ласка. Дякуємо вам за дзвінок. Зараз про це поговоримо, але ще уточнимо. Тобто 8 тисяч є в додзвонювача, який телефонував. В мене на рахунку мені сказали, так? До речі, я випросила, щоб мені сказали, скільки ж в мене залишилося. Ні, раніше, коли оплачувала. І вони так не хотячи мені сказали, ну там можливо 700 гривень, можливо 800 гривень. Тобто я так і не отримала ні офіційного документа, нічого. Я не знаю, скільки ж то я заощадила. До речі, де можна з'ясувати? Власне, ну якщо ми говоримо за газ, я думаю, з електроенергією менш актуально, тому що там менші суми. Можна з'ясувати, і установа, яка чи підприємство, яке надає житлово-комунальну послугу, зобов'язане надати вам інформацію споживачу. Я йду в міст газ, там, де я плачу, і кажу, так, скажіть мені, дайте якийсь папір, так, документ. Але крім того, постанова чітко говорить, що до 1 червня, те, що я вже говорив, установи житлово-комунальні нададуть нам управління соціального захисту списки, то після 1 червня вже можна цю інформацію буде знати в управлінні соціального захисту. Нададуть вам управління соціального захисту. Тоді... Тобто можна буде знати і в управлінні соціального захисту, і якщо до 1 червня вони також мусять провести розрахунки, тому що потрібен час. Вони знімають показники, вираховують економію, вони вираховують і державні кошти, розмежовують державні кошти на рахунку, власні кошти споживача. Я розумію, це буде величезний обсяг роботи. Ну, це все комп'ютеризовано, це все програмне забезпечення працює, але власне це треба провести, я думаю, скрупульозно, бо тому що це є державні кошти, і тому необхідний місяць часу, щоб ці всі розрахунки провести. Щодо запитання. Це запитання. Так. Перше послухаємо ще один дзвінок, тому що, можливо, вони поєднані. Ми добре. Будемо старатися. Дзвінок зірвався. Будь ласка, телефонуйте ще раз. 25 25 97.
повернемося, але ще давайте щодо того. В мене є, можливо, 700, так як мені сказали, тому що я не перевірила остаточно, так, 700 гривень, в когось є 1000 гривень, в когось є 300 гривень. Коли підійде процес монетизації, щодо документації зараз також ще поговоримо, але хто скільки отримує? Тобто всі отримують максимум 688, тобто, ну, майже 700 гривень, тобто вартість 100 метрів кубічних. Не всі. Не всі, тому що якщо хтось зекономив 100 і більше кубів газу, то отримує максимальну суму. Хто зекономив 50 кубів газу, то отримує в еквівалентній вартості 50 кубів газу. Хто 30 кубів газу, то отримує еквіваленті 30 кубів газу. Ага, ну, тобто, тобто є верхня межа. Зрозуміло, якщо ми зекономили 800 метрів кубічних газу, то все одно отримуємо за 100. За 100, так. Ну, десь, так. Але якщо дозволите, пані Аня, надати відповідь глядачці, про те, чи банківський рахунок, чи перше, ви можете використати банківський рахунок, свій, який у вас є вже там для отримання пенсії, якщо. Якщо ви отримуєте, не маєте банківського рахунку відкритого, і не бажаєте його відкривати, і у вас нема банкомату в селі, ви можете отримати за заявою ці кошти, цю монетизовану субсидію через відділення Укрпошти. Без проблем. Тобто ця... Тільки вказати це необхідно відповідно в заяві. І в заяві необхідно вказати, якщо відкритий рахунок банку, або вказати, що через відділення пошти за такою-то адресою, таке-то село, і буде вам виплачено відомістю, та як і пенсія. Зрозуміло, зараз повернемося. Давайте послухаємо ще одне запитання. Доброго вечора. Якщо вам вдалося зателефонувати, ми вас слухаємо. Алло? Так, доброго вечора, кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, хочу запитати, вже на ті зимові субсидії ясно. Ще скажіть, будь ласка, як літом буде? Чи літом будуть якісь субсидії, чи ні? Дякуємо. Ну, ми розуміємо, що це все від доходу залежить, але ну, десь приблизно спрогнозувати. Ми можемо монітуватися, якщо в заявника субсидія була і минулий літній період, то, напевно, вона швидше за все буде і в цей літній період, неопалювальний період так званий, але також буде все залежати від вашого доходу. Якщо ваш дохід, тому що субсидія – це розрахунок, власне, який пов'язаний з доходом. І якщо цей дохід буде в розрахунку в межах плати за комунальні послуги, в межах соціальних норм, і буде певна сума субсидій, тоді в літній період також буде субсидія. Тобто ми можемо десь так в загальному сказати, що ті, хто навіть в літній період за житлово-комунальні послуги платить більше, ніж 15% свого доходу, ну приблизно, так розуміємо, що... Приблизно, там відсотки нема стандартних, бо дуже в засобах масової інформації говориться про цих 15%, там система не така. Там 12, 10, 7%. Це також в залежності від доходу. Чим більший дохід, тим більші відсотки. Але, ну, така... Прийнято в середньому говорити, що 15%. Тобто, якщо вже щоб порахувати собі приблизно. В сім'ї, в громадян дуже низький дохід, то можемо сказати, що в принципі вони би хоча б невеличку, але субсидію мали і в літній період. Ну, якщо ми маємо, що в нас отримувало субсидії минулого року при закінченні опалювального періоду 197 тисяч одержувачів субсидій, ми 30 тисяч з нових звернень відбулося в цей період 2016 року, то ми говоримо про те, що 297 тисяч, пробачте, було 197 тисяч отримувачів субсидій. 197 тисяч отримувачів субсидій. Зараз ми маємо 227. То ці 197 тисяч, ці субсидії вже або користали їх в літній період минулого року, або не користали. Тобто в кого вони були, то вони, напевно, і будуть цей літній неопалюваний період. Але якщо доходи виросли, ну, відповідно, буде розрахунок. Про доходи будемо говорити. Я пам'ятаю, ми з вами десь намагалися спрогнозувати, наскільки відсотків зменшиться субсидія в літній період, порівняно із опалювальним. Тобто... Ми говорили, що суттєво. Субсидія зменшується суттєво, тому що... Тобто це може бути відсотків 20-30 від зимової.
Навіть більше, тому що суттєво велика плата в відсотковому відношенні до інших житлово-комунальних послуг – це є за опалення. Тобто може бути субсидія, але мізерна. Скажу так на власному прикладі, якщо взимку так було більше тисячі, то в літній період це 200 чи 300 гривень, ну, тобто максимум. Десь так приблизно можемо… Але і плата за житлово-комунальні послуги значно менша. Давайте слухаємо ще один дзвінок, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, дивлюся вас, дивлюся передачу вас. По ТВ4 прийшла інформація, що субсидію, яку зекономив в цей період зимовий, можна перевести на другий зимовий період. І як, будь ласка, поясніть мені? Так, будь ласка. Ну. Зрозумів запитання, але швидше за все, що ви щось не так зрозуміли, субсидію не переводиться. Якщо є зекономлена субсидія, то державні кошти, чи зекономлена невикористана субсидія, вона повертається до державного бюджету. І ще раз повторюся, що еквівалент зекономленої субсидії мається на увазі природного газу на опалення і електроенергії для опалення житлового будинку, якщо так використовується така електроенергія, то буде вона монетизована і виплачена вам за вашою заявою на банківський рахунок або через установи Укрпошти. Так, тепер йдемо, власне, до механізму. Це або за кіловат електроенергії, так, 154 чи 150, або, так, або за 100 кубічних метрів газу. Тобто, це максимально. Це максимально. Максимальні величини. Тобто але... це не там 700 гривень і там 700 гривень. Це просто разом так. або це. Тобто так. Може бути кілька, наприклад, 30 метрів кубічних газу, так, і 100 кВт електроенергії. І якщо це разом буде гривень 700, то... Ну... Ні, неправильно. Чому? Тому що ми говоримо або те, або те. Тобто ми говоримо монетизація субсидії, зекономленої субсидії за опалення. Угу. А є два різновиди опалення. Є природнім газом, а є електроенергією. Одна сім'я опалює електроенергією, а друга природнім газом. І відповідно ми говоримо про два види економіки. Питання, так. Я зрозуміла. Телефонний дзвінок. Ще один. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте. У мене таке от запитання. У мене є на рахунку 5200 зекономлених коштів. Зараз я буду оплачувати до кінця травня за квітень. Скажіть, будь ласка, це заберуть з грошей 5200, чи я буду оплачувати вже із своїх коштів? А де ви проживаєте? По Злуки. Я не знаю, коли закінчився опалювальний період, але скажу так загально. Для... Опалення. Так, я зрозумів. Ми говоримо про те, що зараз до 1 травня ще діяло те, що опалювальний період завершується тоді, коли є рішення органу місцевого самоврядування. Тобто, додатковий опалювальний сезон, додатковий так? опалювальний сезон, так, також був продовжений в місті Тернополі. І, відповідно, якщо і у вас була 2200 економія, то... 5200. Чи 5200, пробачте, так. 5200 була економія, то до 1 травня вам буде, кошти будуть 5200, з 5200 буде рахуватися ще з 5200 використання природнього газу. Тобто, але мені так боляче чути цю інформацію. І разом з тим ви маєте право на отримання готівки в еквіваленті 100 метрів кубічних газу, яку ви отримаєте готівкою або безготівковим на рахунок банку. Дмитрич, але це так, ну, мені здається, зовсім несправедливо, тому що хтось, бачите, ретельно економив і заощадили, там, скажімо, напевно, за підрахунками жінка, ну, думаю, що 700 кубів газу, так, хтось зекономив на 8-5 тисяч, а я зекономила на 700 гривень, і ми в однакових умовах з цими людьми, які економили ретельно. Ми це дискутували в минулому році в цій студії. І ми говорили про всі... Тобто не можна так рівняти чітко, що хтось зекономив, а хтось ні. Наприклад, більш, скажімо, сім'я, яка має більш доходи, більші, вона спромоглася купити
кращий котел, економніший котел. Вона, скажімо, облаштувала свій будинок, поставила енергозберігаючі технології, хоча держава допомагала тепловими кредитами. Так, ну, то ми таким чином допомагаємо державі. Так? Але це разом така державницька позиція. Ні-ні, чому? Я сказав, також були теплі кредити. Тобто ми знаємо, що багато людей в Тернопільській області скористалися теплими кредитами. Але разом з тим, є сім'я, яка не мала змоги зробити, скажімо, це отеплення, і в неї старенький котел, да, в неї менша економія, але ну, це ну, не можна рівняти. Дуже багато суб'єктивних об'єктивних причин, які отак, що хтось краще зекономив, хтось гірше, ну, я би так не рівняв. Ну, але не надто справедливих ми сьогодні в рівних умовах в кінці дуже виявилося. Скажімо, ми знову ж це говорили вже, але ще раз повторимося, той, хто економить, він дуже вигідно. Через те, що ви всі знаєте, і це вже спрактикували. Дозвольте, я закінчу свою думку. Це вже спрактикували жителі області. Тобто, якщо я економлю, чим більше я економлю, то я взагалі не плачу за енергоресурс. Ну, за я взагалі не плачу. Взагалі. Добре. Навіть обов'язкової плати. Та людина, яка не економить, вона щомісячно платить готівкою кошти на рахунок обов'язкову плату. Хто економить, той не платить. На протязі опалювального періоду не платить взагалі за природний газ. Я також не платила, і в мене... А та людина, яка не економить, вона платить. Але хто ще більше зекономив? Ну, давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Справедливо чи несправедливо, власне, це вже не ми будемо вирішувати, як є, маємо те, що маємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Крім того, в мене таке питання. Мені по нормі треба було використати газу 2594 куби, а я використала 2179. То есть я зекономила 415 кубів. Я би тепер хотіла знати, яку це суму виліться, як це має бути. Ну, поверне, я зрозуміла, як це треба писати лист, а наскільки це приблизно мені. Дякую. Буде вам повернуто 688 гривень монетизованої субсидії. Тобто давайте ми знову за 100 метрів кубічного газу скажемо усім нашим глядачам і додзвонювачам, які щойно нас увімкнули і чують про монетизацію, тому що багато питань, які дублюються. Зараз ми ще кілька слів про механізм, але скільки би ви не заощадили, якщо це більше, ніж 100 метрів кубічних газу, що є еквівалентом близько в 700 гривень, 688 гривень, в будь-якому випадку ви отримаєте лише цю суму. Так? Якщо менше, там вже ви отримаєте менше і будемо рахувати, будемо говорити. Але навіть якщо скільки би ви не зекономили, все одно це близько 700 гривень і ну, на більше розраховувати не можемо. Так, я думаю, що всі наступні питання можуть також знятися, але ще послухаємо один дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, доброго запитуйте. Будьте добре, я хочу попитати, а якщо економія є по холодній воді, чи будуть повертати таку? Дякую за запитання. Цікаве запитання. Ну, власне, відповідно до нової постанови, економія по холодній воді і по гарячому водопостачанню і водовідведенню, вона 1 травня вся буде повернута до бюджету. І ця економія тепер буде, якщо буде продовжувати субсидії на неопалювальний період, то вона знову буде накопичуватись і знову ж таки до 1 травня наступного року. Тобто на 1 травня гаряче постачання, водопостачання, холодне водопостачання, водовідведення, також економія буде повернута до бюджету відповідно до цієї постанови. Тобто згорає все, але повертається лише 100 кубометрів газу по опаленню. По опаленню. По воді. Або по електроенергії на опалення також. Зрозуміло. Або. Слухаємо ще дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте. Скажіть, будь ласка, таке питання мене цікавить. От буде перерахунок на літній період субсидія, так? Так. І мене цікавить, які будуть брати за який період доходи. Тому що така ситуація, наприклад, син розрахувався з роботи і він вже не працює. То за який період і які будуть брати суми?
Дякую. Дуже актуальне запитання, тому що, власне, я хотіла до нього також трошки пізніше перейти, тому що там є дуже багато змін. Я вас прошу, послухайте нас ще, будь ласка, подивіться хвилин 5-10. Я думаю, що ми якраз до цього питання перейдемо. Ми не відповідаємо зараз. Тому що я хочу завершити монетизацію, власне, що ми робимо. Сказали вже так, що це не більше 700 гривень, в будь-якому випадку, скільки б ви не зекономили, якщо це більше, ніж 100 кубів газу. Ми до 1 червня, так скажіть нам по числах, що ми робимо, куди ми йдемо, дуже чітко, механізм, так вже дещо повторимося. По монетизації. Так, так, по монетизації. До 1 червня установи, підприємства, які надають газ чи електроенергію, мають розрахувати економію по одержувачах субсидій і направити відповідну інформацію в місцеве управління соціального захисту. Після того, з 1 липня до 1 вересня, громадяни, які мають економію на власних рахунках, мають звернутися до управління місцевого управління соціального захисту із заявою або надіслати її поштою про те, щоб виплатити ці кошти готівкою або через установи банку, або через відділення Укрпошти. Обов'язково має бути заява, бланки, думаю, форма, все буде пізніше згодом повідомлено. Ми пишемо заяву і вибираємо або вписуємо так, чи відділення Укрпошти, або номер. Наперед вже відкритий рахунок, або вже відкритий рахунок, або новий відкритий рахунок, або через Укрпошту. Так, і тут дуже цікаво, на початку був дзвінок про батьків-пенсіонерів, ще щось таке. Чи можемо так я замість свого дідуся написати і вписати свій номер рахунку? Чи там все перевіряють, тому що це рахунок так мій, на моє прізвище? Власне, має бути заява від заявника. Від заявника і номер рахунку його, так, а не внучки чи дочки. Тобто, значить, цим людям треба йти в Укрпошту, хто не має свого рахунку. Слухаємо ще один дзвінок і повертаємося до, власне, попереднього. В Укрпошту не потрібно йти, просто потрібно написати заяву, щоб отримати за такою-то адресою. Зрозуміло. Слухаємо дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитайте. Алло, ви мене чуєте? Так, так. Я справа в тому, що другий раз вас забрала, бо я не встигла вам задати друге питання. По поводу того, що я зекономила 415 кубів за зимовий період. А скажіть, будь ласка, мені на 1 травня сказали, що в мене є борг 1900 гривень, ніби 100 кубів лишили, а решта, що я перебрала за проти зимовий період, тому що в мене є й борг. То як мені тепер тим боргом? Це все перекривається, чи це треба, ця економія мені повернуть, а мені все одно треба платити цей борг 1900 гривень? Почекайте, будьте якщо, на зв'язку. Якщо можна уточнити, від вас ви сказали, що у вас економія 415 кубів, і разом з тим сказали, що у вас є борг. Ну, на рахунку споживача може бути або борг, або економія. Ви уточніть, будь ласка. Будь ласка, зрозумійте мене правильно. На 1 травня 16-го року, на 1 травня, 16. Тоді, коли після зимового періоду залишили тільки 100 кубів, а решта забрали, мене, бо я перебрала газу, мене не було газу економії, а я наоборот перебрала більше. І мені сказали, що я повинна доплатити 1900 гривень. Тому я питаю, я їх ще не заплатила, бо я пенсіонер, інвалід другої групи, я не маю чим їх платити. А за цей період в мене якраз йде оце і 415 кубів, якраз йде економія. Тому я питаю, воно перекриє той борг, що тоді був, чи ні? Ну, на жаль, не перекриє, тому що ми розуміємо, що є періоди нарахувань, це інші періоди нарахувань житлово-комунальної послуги, тому ці кошти необхідно покрити своїми коштами, ті, що ви перебрали, а за цей період економія буде виплачена вам готівкою, яку ви зможете оплатити, власне, і покрити цей борг частково. Борг як був, так і лишається той, так? Ні, ви можете перекрити. Якщо ви отримаєте готівку від управління соціального захисту за цю економію, ви сплатите на свій особовий рахунок і покриєте борг попереднього періоду, тому що це різні періоди нарахування. 1900, то я можу перекрити тільки близько 700 гривень, так. 1200 гривень вам ще потрібно буде доплатити. Так. Так. Дякуємо за ваше запитання. Переходимо до наступної десь під теми, так? Але я ще так
тішуся, що не забула. Прочитала нещодавно, дуже багато офіційних, власне, видань говорять про те, що постанова про монетизацію не поширюється на тих, хто проживає у багатоквартирних будинках і має централізовану систему опалення. Тобто монетизація стосується лише тих, в кого індивідуальне опалення або індивідуальний будинок. Тобто, чи вірно я розумію? Ну так, ми говорили перед тим, що природний газ для опалення або електроенергія для опалення. Так, тобто ці 700 гривень, про які ми щойно говорили, які ми, власне, ті люди, які мали централізоване опалення, вони не можуть порахувати, тому що в них там гігакалорії, так, в них зовсім інший обрахунок. Тобто ми зараз говоримо про монетизацію лише для тих, в кого індивідуальне опалення або приватний будинок. В кого централізоване теплопостачання, навіть не йдеться про монетизацію. Там нараховується оплата за тепло по нормах, і відповідно ця субсидія вся використовується в межах норм. Там не може бути економії. Дуже важлива теза, тому що в нас, в Тернопільській області, напевно, не так, але по Україні левова частка людей, які мають централізоване теплопостачання. Власне, Тернопільська область – це 90% – це, крім міста Тернополя, фактично, практично вся область, хто не користується твердим паливом, а природним газом, то це все індивідуальне опалення. В Тернополі, я знаю, що це 60/40. Так, приблизно. А райони – це 90%, 95% індивідуального опалення. Тобто знову акцентуємо, в кого централізоване теплопостачання, монетизація субсидії – це не про нас, так? Централізоване теплопостачання – це без монетизації. Послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитуйте. Я мешкаю в Тернополі, маю індивідуальне опалення. Щомісяця я використовую газ менші норми, але платив за фактично використаний, відмінусована субсидія. Який буде розрахунок мені зараз в кінці? Ви мали економію по природньому газу? Я по кубах мав економію, а по грошах я платив за мінусом субсидії. А скільки ви маєте на економії на 1 травня? Ну я ще не підбивав, знаєте, я чекаю, до кінця тижня мають дати мені результат. Тобто, якщо загально ви зрозумієте думку, яку я вам зараз скажу, тобто, якщо ви платили власні кошти на особовий рахунок свій в Тернополі «Міськгаз», то вони по-любому у вас залишаються. Тобто, навіть якщо ви лишні заплатили, вони у вас залишаються, вони не повертаються. Якщо у вас економія є понад 100 метрів кубічних газу, то за 100 метрів кубічних газу буде вам монетизація еквівалентні, і виплатяться готівкою, а всі інші невикористані субсидії, якщо буде економія, будуть повернуті до бюджету. Ага. Коротше, якщо я платив гроші менше, наприклад, я використав за місяць 100 кубів газу, а треба було мені використати 176. То 76 кубів в цей місяць у вас була економія? Так, але в грошовому еквіваленті я платив фактично за фактичні куби за мінусом субсидій. Ну, правильно, ви платили обов'язкову плату. Обов'язкову плату за фактично використання. Так, а тепер, щоб ми зорієнтувалися, то щомісяця ту норму, яку ви не добирали природнього газу, вона переходила у вас з накопичення в місяць в місяць. Так. І тобто вам зараз Тернопіль-Міськгаз вам порахує економію, ту, яку ви не використали субсидію. І так, як я сказав, що ви тоді зможете, якщо це буде 100 кубів газу, то вони будуть монетизовані, вам повернуті готівкою за вашою заявою. І що більше того буде повернуто, воно все буде повернуто до бюджету, але готівкою вам буде повернуто за 100 метрів кубічних природнього газу. Якщо ж економія ваша була менше, ніж 100 метрів кубічного газу, то буде повернуто якраз фактично ця економія. Просто за весь період опалювання в мене економія буде там 500 кубів в кубах газу. Але так, в грошах я фактично платив за використаний газ. Мінус субсидії. Я зрозумів. Так. Тобто ви платили обов'язкову плату. Так, обов'язкову плату. Обов'язкову плату ви платили. Так. Але якщо зекономлено, якщо ви не використовували субсидії в межах норм, так як ви кажете, що у вас було 70 там кубів економії, в інший місяць, вони переходили вам і накопичувались. Так. Що місяця в місяць накопичувались. Ви могли навіть і не платити завжди обов'язкову плату. Але наразі, якщо ви платили навіть щомісяця обов'язкову
плату, не враховуючи цієї економії субсидій, то ваші власні кошти лишаються на рахунку. Вони залишаються як ваші кошти, вони не рухаються і використовуються наступні періоди розрахункові, але всі невикористані державні кошти повертаються до бюджету, але якщо у вас буде економія 100 і понад 100 метрів кубічних газу, то вам буде повернуто 688 гривень. Якщо менше 100 метрів кубічних газу, то буде повернуто вартість у цих менших кубів газу, які ви зекономили. Але все рівно я після 1 червня, так, я можу взнати у вас відділ субсидій. Так, або в Тернопільміськгазі, або в відділі субсидій. І з 1 липня до 1 вересня, щоб написати заяву. Добре, зрозуміло. Дякую вам. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую за те, що дивитеся. Бачите, така міні-консультація в нас у прямому ефірі. 25-25-97. У нас ще 15 хвилин до завершення ефіру. Якщо у вас будуть актуальні запитання, встигніть їх поставити. Ну, власне, як я обіцяла, даємо відповідь на питання про термін, так, і врахування якого доходу, чи середньорічного, так, чи за минулий рік, тому що тут також відбулися зміни. Начебто тепер за квартал, а не за календарний рік, будуть враховувати дохід, так, аби знати, яку субсидію призначити. Тут дуже цікава, напевно, норма, цікава зміна. Роз'ясніть нам, будь ласка, це один квартал чи місяць? Що будуть враховувати? Якщо раніше враховувався попередній календарний рік при призначенні субсидій, дохід брався за попередній календарний рік, це тобто від 1 січня по 31 грудня попереднього року, то тепер буде братися дохід при перепризначенні субсидій чи призначенні нової субсидії 4 квартали, які передують місяці звернення. Тобто, якщо, давайте ми конкретно на прикладі, для перепризначення субсидій з 1 травня всіх 227 тисяч. Це вже тепер, які зараз відбуваються перепризначення з цього 1 травня. Так. Буде братися дохід за перший квартал 2017 року і 3 квартали, починаючи з 2 кварталу 2016 року. Ну, власне, тут так десь але хочу, виходить. Але хочу ще наголосити те, що для готівкової субсидії, тобто яка виплачується на тверде паливо і скраплений газ, дохід буде братися так, як і брався за попередній календарний рік. Я так розумію, що таку норму ввели через те, що мінімальна заробітна плата у 2017 році збільшилася вдвічі. Я можу спрогнозувати, що в багатьох жителів області заробітна плата таки зросла, так, наприклад, в мене більше, ніж вдвічі зросла моя заробітна плата. І тепер також ми з вами, пам'ятаю, говорили ще до 1 травня, коли ми не знали, що буде така постанова, що оцей наш вже збільшений дохід з 1 січня 2017 року ніяк не вплине на нашу субсидію до кінця року, тому що буде враховуватися попередній за 2016 рік. Отже, тепер вже не так. Тепер ми враховуємо ще один квартал, тобто 3 місяці. Січень, лютий, березень додаються, це вже ці місяці, коли я отримувала набагато більшу заробітну плату. Це означає, що моя субсидія буде меншою. Можна провести паралелі, що це, власне, з тим, що заробітна плата зросла і дещо так? Я можу сказати так, що так говорить постанова, що враховується перший квартал. Тобто, якщо ми говорили раніше, якщо ви порівнюєте так, щоб порівняти, тоді, коли не впливала, так як ви кажете, що до постанови ми прогнозували, що не буде впливати до виходу редакції цієї постанови, то тепер ми можемо говорити, що одна четверта цієї мінімальної заробітної плати вже, ну, тобто, буде впливати на розрахунок субсидії. Це тобто, на літній період, а тобто, на опалювальний період буде половина. Ні. Тут ви не праві. Зараз поясню, чому. Тобто, давайте ми чітко будемо говорити. Я хвилююся, значить, тому що моя зарплата таки зросла, розумієте? Значить, і я розумію, що субсидія буде значить, суттєво меншою. Другий квартал 2016 року. Так. Мінімальна заробітна плата була така, яка була в 2016 році. Тобто, не 3200. Третій квартал 2016 року. Не 3200. Четвертий квартал 2016 року. Не 3200. Перший квартал 2017 року. 3200. Ось це, що ви хвилюєтесь. Перепризначення відбувається в травні. 227 тисяч одержувачів субсидії. І розраховується до 1 травня субсидія 2018 року. І перерахунку більше немає. Тобто це перепризначення субсидій. Перерахунок в періоді, в рокові може бути на опалювальний період, який буде,
Але це не має відношення до доходу. Тобто раз перепризначення субсидій з врахуванням от цього доходу. І все. А субсидія призначається на цілий рік до 1 травня 2018 року. Тобто на мою субсидію вплине лише 1/4 моєї зарплати у 2017 році. Власне, тобто перший квартал 2017 року. Більшеної зарплати, так. Я так розумію. Так. Вже наступний рік буде ще складнішим, тому що буде весь цей рік, але 1/4. В наступному році, в 2018 році, при перепризначенні субсидій буде враховуватись перший квартал 2018 року і 3 квартали. 2017. Я бачу, що у нас на лінії телефонний дзвінок. Вибачте, що ми довго не приймали вас в ефір. Якщо ви ще на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Так, добрий запитуйте. Вечір. Я так хочу спитати. У мене квитанція є ще за березень. Місяць я мала переплату 1112 гривень. Бо ще квитанції немає за квітень. Це скільки я зекономила? От я не розумію. Переплата 1112 гривень. Ну, мінус 1112 гривень. Якщо у вас переплата 1112 гривень була в березні, ну, звичайно, важко сказати, яке використання у вас газу було в квітні місяці, тому що, можливо, ви перебрали норму, я не боюся щось неправильно сказати, але скажу так орієнтовно. Якщо ви зекономили ще субсидію у квітні, то до цієї суми ваша добавиться економія за квітень. Якщо ж ви не зекономили, а взяли повну норму за квітень, то вона зменшиться, ця сума. Але ну, мені кажеться, що природньо, що ви не змогли більше використати природнього газу в квітні, чим в березні. Тому, якщо не було у вас квітні економії, то, власне, я думаю, так прогнозую, що цих 1112 гривень у вас залишиться. І, крім того, ви будете мати право 688 гривень отримати готівкою з економлених субсидій. Ну, але це треба, ще раз наголошую, що це треба ще порахувати квітень. Прошу. Так, дуже у нас мало часу. Я думаю, що один чи два дзвіночки ще зможемо прийняти, але ще дуже багато актуальних запитань. Власне, субсидію заберуть у боржників. Також є така теза, роз'ясніть, тобто хто заборгував, тому що я вже бачу, що люди говорять про те, що є в них заборгованість, хтось навіть нам пояснював, казав, за який період, власне, як буде діяти. Ну, давайте ми чуть так ширше поговоримо про це запитання, про це питання. Мова... У нас мало часу, так, да, але, я ну, бачу, що один дзвінок, почекайте хвилину. Зрозуміло, що було. По-перше, для тих, хто звертається вперше за субсидії, не грає роль, чи є заборгованість за житлово-комунальні субсидії, призначається. Угу. Питання стоїть про перепризначення субсидій. Власне, це тоді виходить так, якщо в мене є субсидія, і в мене є заборгованість житлово-комунальних послуг, значить, відповідно, я не платив своєї обов'язкової плати, а використовував або понад норму. Для того, щоб дисциплінувати, скажімо, тих людей, які мають субсидії і десь не доплачують ще й за житлово-комунальні послуги, то якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги понад 2 місяці, тоді субсидії на наступний термін не призначаються. Тобто на рік? Ні, так, на рік не призначається. Але, дозвольте, я закінчу. Угу. Не перепризначається. Не то, що на рік, але просто не перепризначається. Після того, як управління соціального захисту має інформацію від однієї ж житлово-комунальних організацій, що є заборгованість понад 2 місяці, вона просто не перепризначає субсидію, повідомляє про це заявника субсидії, одержувача субсидії, що вам субсидія не призначена. І заявник має право погасити заборгованість на протязі, знову ж таки, 2 місяців. І тоді субсидія буде перепризначена, починаючи з терміну закінчення субсидії. Тобто немає ніяких проблем. Тобто це буде зобов'язувати погасити борг за житлово-комунальні послуги. Якщо, ще раз, в мене був, я вже хочу так всім своїм рідним повідомити, швиденько оплатіть. Якщо рідним жителям Тернопільщини. Так, якщо був борг, скажімо, за квартплату, тому що я боргую, направду. Ну, за все вправно плачу, тут маю борг понад 2 місяці. Лише один пункт з кількох. Так. Все одно в мене знімається субсидія за все. Добре. Не знімається, знову, не перепризначається. Я зрозуміла. Далі я забула, так мені повідомили, сказали, що у вас була заборгованість, і я через 2 місяці... заплатила вже за 4 місяці, тому що я мала 2 місяці боргу, 2 місяці я думала, не знала, і далі отримала субсидію. Вже з
через 4 місяці з того, коли я оплатила, чи ще мені повернуть за ті 4 місяці? Якщо ви оплатите борг протягом 2 місяців після неперепризначення субсидії, то субсидія буде перепризначена з місяця завершення цієї субсидії. Тобто нічого людина не втрачає. Тобто якщо піде вже третій місяць, тоді вже буде призначено з місяця звернення. Але разом з тим і за рішенням комісії при райдержадміністрації чи виконкомі міст обласного значення, враховуючи якісь особливі моменти щодо ситуації в сім'ї, цей термін може бути продовжений. Для однієї сім'ї чи для жителів всього району? Індивідуальне рішення комісії по кожному випадку. Давайте послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте. Скажіть, будь ласка, в мене така ситуація. В мене цілий час була переплата. Цілий зимовий період була переплата. І на перше, десь на перше п'яте зараз, в мене знову переплата йде 1256 гривень. Я не платила обов'язкової плати. А зекономити я економила 400 кубів. То як це має бути? То крім того, що ви не платили обов'язкової плати, підкреслюю, пані Аня, оце людина, яка економила природний газ. І таких, повірте, громадян Тернопільської області 80%. Це дуже добре, але погодьтеся, можна не платити, економити і на завершення отримати 700 гривень і мати 700 гривень на рахунку, а можна економити на 7 тисяч. Дозвольте я завершу. Одержувач субсидії, ви не платили обов'язкової плати, бо ви мали економію, і крім того, ви ще маєте зекономлені субсидії, тобто переплату на своєму особовому рахунку 1256 гривень, так? Угу. 1256 гривень, то ви отримаєте за вашою заявою ще 688 гривень готівкою за монетизованої субсидії. І використовувати, власне, куди будете вважати за потрібні ці кошти. Ця процедура, про яку ми говорили, знову будемо писати заяви, так, чи на індивідуальний рахунок, чи відділення Укрпошти, щоб нам туди їх переслали, ці кошти. Власне, щодо боржників також така теза цікава. Добре, що якщо можна, дозвольте, я ще зауважу, якщо такі одні моменти важливі, те, що субсидія для сімей, які складаються з одного непрацездатного члена сім'ї або з двох, норма на опалення з наступного неопалювального періоду буде значно підвищена. Тобто, єдина позитивна напевно норма. Чому? 49, якщо був один непрацездатний член сім'ї, то тепер буде 75 метрів опалювальної площі квадратних. Це суттєве збільшення, тому що людина, яка жила одна, і по-любому приміщення, чи квартира, чи будинок, він є більший. І крім того, і залишилося право комісії ще понад норму також призначати субсидії. Крім таких збільшених норм. Тих сімей, де є пенсіонери, інваліди та непрацездатні? Непрацездатні. Скажімо, одним словом, яка складається з одного-двох непрацездатних осіб. Давайте ще один дзвінок послухаємо. Ми, напевно, останні на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте. Добрий вечір. У мене таке, я колись їздив в Польщу, і там родич, я включав світло, він ще виключав. Кажу, що так економить? Бо мені каже, через місяць, зразу я спалив 100 кВт, а мав 200, мені зразу за 100 платять гроші. Але перш за все я хочу інакше сказати. Коли розвалився Радянський Союз і будувалася українська держава, для того, щоб люди не приймали активної участі в тій боротьбі, їм кинули таку костомаху. Давайте ділити церкви. Поки народ ділив церкви, яка має бути віра, православна, католика, вже таки файна. Влада в той час підвела фабрики, заводи і все решта. Мені здається, так само зараз і питання з субсидіями. Субсидії – то така костомаха, яку гложать, і на кінці ніхто не наїсться. Дайте людям таку зарплату, щоб вони могли оплачувати. Нема в Європі такого субсидії. Ми йдемо до Європи, нема такого. Тоді не треба буде відділів, субсидій і того всього. І народ де чесно платити, але дайте людям зарплату. Ми в Європі. Ми боремося йти до Європи і заодно не думаємо субсидії. То ще один раз надурити український народ. Дякуємо вам. Я так розумію. Я відповім. Люди тікають від тих субсидій. Коротенько. Ні тої влади. Якщо дозволите, кілька секунд я дам відповідь. В Європі також є програма підтримки житлових, субсидій і допомога на тепло малозабезпеченим громадянам. Власне, ця
програма житлових субсидій, вона розрахована на малозабезпечених громадян. І дуже хотілося б, щоб рівень життя в нас в Україні, зокрема в Тернопільській області, люди мали більше зарплати і не використовували субсидії і підтримку держави, а заробляли більше мінімальної зарплати, відповідно, має працювати економіка. Але підтримка малозабезпечених громадян є у всій Європі, в тому числі, я був минулого року в Румунії, також є допомога на тепло, це, власне, прототип нашої субсидії, або навпаки, наша субсидія – це прототип тієї програми, але, власне, кругом є підтримка малозабезпечених громадян і, зокрема, оплата на житлово-комунальні послуги. Просто так, на жаль, склалося, що в нас таких малозабезпечених громадян Ми країна, яка розвиваємося і надіємося, що ми будемо економічно розвивати будемо швидко. Будемо підсумовувати дуже швидко. Власне, ці тези, про які ми говорили сьогодні, говорячи про те, що я також отримую субсидії, я аналізую, думаю, рахую. Мені здається, що значна кількість субсидіантів зменшиться після того, коли всі ці норми запрацюють, або зменшиться, власне, розмір субсидій. Чи погоджуєтеся ви зі мною, аналізуючи ці всі дані? Я можу сказати, що рівень життя, напевно, підвищився, так враховуючи те, що заробітна плата зросла, але, в принципі, що дещо субсидії стають, ну, не надто такі демократичні, які були на початку, і такі лояльні для всіх. Погоджуєтеся, що такі, ну, дуже вузькі тепер. Ну, як з мого бачення, то я бачу, що... Ну, в мене багато. Мені здається, що так врізають і врізають. Я розумію. Я хотів би сказати, що, власне, підрегульовується механізм субсидій до реальної ситуації. Я би так би це сказав би. Ви вважаєте, що зменшується? Я би сказав, що врегульовується до оптимально врегульовується. Але що хочу сказати щодо зменшення одержувачів субсидій? Ну, ми не прогнозуємо, ми десь прораховували, субсидії будуть залишатися, напевно, в тій кількості, де вже стабілізувалося. Я думаю, що це кількість... Я маю на увазі, ну, тобто готівка. Тобто, ну, ми про це вже говорили. Якщо ми ще будемо прогнозуємо мати економію, то, власне, дорегулювання цих моментів може ще зменшити економію по житлових субсидій, але яка ще поки є запасом прогнозованих 300 мільйонів по Тернопільській області. Ну, це прогнозовані цифри. Ми не готові сказати, буде 300 мільйонів, чи 500 мільйонів, чи 200 мільйонів, але це прогнозовані цифри. Ми будемо бачити це на 1 червня. Ну, бачите, власне, і те, що хвилює, що цю монетизацію, коли раніше говорили, що можна буде витратити на енергозбереження, ну, тепер цих 700 гривень можемо витрачати на що хочемо, і, власне, 700 гривень це невеликі кошти, які можна витратити на енергозбереження. Це перший крок монетизації, ми надіємося. Я розумію, будемо завершувати, тема дуже актуальна. Бачимо, навіть по кількості дзвінків, незважаючи на те, що ми перенесли програму, змістили так майже на 2 години, все одно наші глядачі дочекалися і телефонували. Запевняю, що ми будемо ще неодноразово повертатися до цієї теми, до монетизації, тому що процес буде запущений, власне, з 1 червня, тобто ми маємо ще місяць на те, щоб обговорювати, роз'яснювати, як буде все відбуватись. Ну, але бачимо на сьогодні, що скільки би ви не зекономили, якщо це більше, ніж 100 метрів кубічних, все одно ви отримаєте лише 688 гривень. І це лише стосується людей, які користуються індивідуальним опаленням. Тобто про централізоване теплопостачання, ті, хто ним користується, можемо забути. Тут немає монетизації субсидії. Будемо ще зустрічатися, так? Будемо ще робити сюжети. Дякую, що були з нами. Дякую, що телефонуєте, що дивитесь, що довіряєте. Далі, після нашого випуску, дивимося вісті ТТБ. Залишайтеся на каналі, на нашому каналі. До побачення.